Мої вітання. На годиннику 19:00 ви дивитеся новини. У студії Сергій Барашевський. Карантин через кір. У школі в Рясному цю інфекційну хворобу діагностували у 17 дітей. Про це повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Усі діти навчалися у школі номер 100. Через це в управлінні освіти вирішили призупинити навчальний процес для учнів двох класів цього навчального закладу. Вимушені канікули у дітей будуть тривати до п'ятниці 16 березня. Також у мерії повідомили, що сьогодні ж медики будуть перевіряти учнів усіх класів у Львові, аби попередити захворюваність на кір. Держлікслужба вперше за 3 роки перевірятиме аптеки. Кабінет міністрів України зняв мораторій на плановий контроль. Постанова набула чинності від 23 лютого цього року. Раніше перевірки медичних закладів та інших підприємств проводили через скарги громадян. Річний план щодо перевірок аптек фахівцями Держлікслужби затвердили. Проте про плановий візит аптеки чи клініки контролюючий орган має попередити за 10 днів. А непланові перевірки і надалі будуть проводитися, якщо є скарги громадян. Якщо у людини виникли сумніви, потрібно написати заяву чи звернутися безпосередньо у Держлікслужбу. Відповідно формує заяву, де він пише своє звернення і відповідно формує, в чому його сумнів є. Наприклад, чи препарат не має відповідної дії, чи препарат відповідно не такого кольору, чи відповідно в нього ще якісь інші сумніви, чи якісь побічні реакції у нього виникли після вжиття відповідного лікарського засобу. Треба подивитися на термін придатності. Звичайно, не посоромитися, а все-таки у аптекаря чи в провізора запитатися, чи є ліцензія на цей препарат, чи є сертифікат, тобто всі відповідні документи, які підтверджують якість цього препарату. У Львові зросте тариф на воду. Відповідне рішення сьогодні ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Згідно із постановою, абоненти сплачуватимуть на 8-11% більше за послуги, які надає Львівводоканал. Як повідомили у прес-службі міськради, вартість послуг для мешканців багатоквартирних будинків становитиме 14 гривень і 4 копійки разом із ПДВ за 1 квадратний метр. Для юридичних споживачів та мешканців приватного сектору тариф зросте на 1 гривню 10 копійок і становитиме 12 гривень і 91 копійку. Обвалився асфальт. Вчора на вулиці Замкненій сунулась частина дороги. У яму провалився місцевий житель та частина автомобіля. Такий випадок на цій вулиці не перший, кажуть мешканці. За попередньою інформацією Львівводоканалу, випадок стався через несправність стічної системи під поверхнею дорожнього покриття. Ремонтували вулицю 2 роки тому, проте стічні труби не замінювали. Наразі місце обгородили і засипали піском. Ну тут видно, де машина стояла, і зранку вона ніж перестояла, і зранку вийшли, вона вже, коротше, колеса були в ямі. Так що прийшлося групу підтримки визивати з будинку, щоб машину витягнути з тої ями. Разів 12-13, іменно в тому місці воно весь час прориває. Тобто скільки тут не ремонтувала, скільки тут не дали на нову труб, воно нічого не міняє. Не знаю чому. Як пояснюють ті, що приїжджали в водоканал, та, що тут є старі чугунні труби, і що час від часу воно буде тріскати. На Львівщині поховали бійця, який загинув у зоні АТО. 23-річний Юрій Луговський із позивним «Барит» був розвідником в одному із батальйонів полку «Азов». Загинув поблизу Маріуполя під час виконання бойового завдання від кулі снайпера. Юрій був учасником Революції Гідності, а з початком війни на Сході добровільно вступив до лав захисників України. Провести героя в останню путь прийшли бойові побратими та кілька тисяч мешканців його рідного Червонограда. Я на бойових не разом не чув від нього там якихось скиглень чи ще щось. Все дуже спокійно, навіть якщо було гаряче. Він собі робив свою справу. Ніколи я навіть не побачив там якихось вагань чи ще чогось. Дуже професійний і дуже гарний друг. Він був воїн зразу. Видно було, що він ліпший за нас, тих, що ми тут стоїмо. Він зовсім по-другому думав, не так, як ми.
Львів отримав відзнаку «Молодіжна столиця України». Всеукраїнський конкурс цьогоріч відбувався вперше, а за звання «Молодіжної столиці» змагались 56 міст. Комісія оцінювала, як міста-учасники залучають молодь до політичних, економічних і спортивних процесів міста. Окрім того, звертали увагу на популяризацію здорового способу життя, розвиток і підтримку волонтерського руху, а також студентського і учнівського самоврядування. Відповідно до нового статусу у Львові створять молодіжний центр. Також завдяки перемозі наше місто отримало право та кошти на проведення всеукраїнського молодіжного форуму. 56 міст подалися цього року на конкурс «Молодіжна столиця». В більшості з цих міст молодь і влада вперше сіли за круглий стіл переговорів і почали говорити, а що в місті створюється для молодих людей, які можливості є і чи є взагалі такі можливості. Доступні міста сайти міських рад Львівщини адаптовують для незрячих. Вдосконалити сайти допоможе спеціальний веб-чекер, який розробив Інститут інноваційного врядування. Для цього у вікно потрібно ввести електронну адресу сайту для перевірки. Там відображено повний аналіз із помилками та порадами для виправлення. Наразі меморандум про співпрацю із розробниками вже підписали керівники 6 міст України. Це Львів, Червоноград, Яворів, Трускавець, Дрогобич та Борислав. Використовується тільки клавіатура, а не мишка, тому елементи управління повинні бути абсолютно всі підписані. Тому що взагалі незрячій людині важко досить користуватися інтернетом, тому що доводиться прослуховувати дуже багато зайвої інформації, повторно проходити по посилках, кнопках і доходити до потрібного місця. Досить це важкувато. 153 роки тому в Україні вперше публічно виконали державний гімн. Із цієї нагоди сьогодні в центрі Львова небайдужі львів'яни та гості міста спільно виконали гімн України. Про культурну акцію більше розкаже Олег Корейба. Дуже добре, що у Львові відбувається таке свято, така подія і набуває таких масштабів. Я очікував менше, а отримав значно. Ну, тобто парадокс якраз в тому, що я отримав неочікуваний результат. Дуже вразило те, як стояли, те, як думали. Тобто, це є народ. Історик Іван Сварник розповідає, цей день для вшанування гімну обрали неспроста. Перший гімн було виконано в Перемишлі 1865 року на святкуванні роковин Шевченка. Тобто в шевченківські дні, як і зараз ми переживаємо. І тоді шевченківський концерт закінчився гімном «Ще не вмерла». А організатори кажуть, до акції сьогодні долучились кілька тисяч людей. Щороку ми проводимо таку акцію, яка вже стала загальноміською. Це загальноміська наша традиція, де ми збираємо нашу студентську львівську молодь, збираємо громадські організації, наших активістів, пластунів і разом виконуємо державний гімн. Сьогодні ми розраховуємо, що було зорієнтовано 3-5 тисяч студентів і молоді. Така акція у Львові відбувається шостий рік поспіль. Щороку до неї долучається все більше людей. Олег Корейба, Олег Цюк. Новини. Енергія вийшла до фіналу 4-х Кубка України з футзалу. У матчі відповіді проти житомирського «Інбев» НПУ львів'яни проявили характер і вирвали перемогу, а разом із нею і путівку до наступного раунду. На поєдинку побувала і наша знімальна група. Три матчі за місяць саме стільки львівська енергія зустрічалась із житомирським «Інбев» НПУ. Тож до заключного поєдинку у кубковій дуелі команди підготувались добре. Хоча господарі і розпочали поєдинок активніше, та реалізація зеленобілих підводила. А от суперник свій момент використав. Капітан «Інбев» НПУ Віталій Дзюба відкриває рахунок у зустрічі. М'яч тут по мені відлетів, прокатив, ударив, залетів у ворота. А львів'яни й далі продовжували марнувати свої моменти. Реалізація десь підвела нас і пропустили такий гол, я підскользнувся і так. М'яч вперто не хотів залітати у сітку, тож на перерву команди пішли за рахунку 0-1. Хлопцям говорив не змінюватись щодо побудови гри, вгамувати зайві емоції. Вболівальники гнали енергію вперед. Така
підтримка допомогла. Тарас Кус, пройшовши лівим флангом, зробив передачу на Коваля, але м'яч до Сергія не потрапив, а відцапував, влетів у ворота. Автогол. Бачили, що перший тайм, в принципі, був за нами, володіли ініціативою і били, в принципі, і терпіли. Старались не розкриватися. Бачите, не можемо самі забити, суперник поміг. І таке буває. На 36-й хвилині Олег Легензевич виводить енергію вперед. Житомиряни випускають п'ятого по Львову, і цим скористались господарі. Олег Легензевич, забравши м'яч у захисника гостей, відправив його у ціль. Чим потішив головного тренера Валерія Легчанова. Другий і третій гол Легензевич, добре в нього. Якраз ми на іграх на тренуваннях награємо ті перехвати в нього, довго ноги. Якраз сьогодні це і зіграли дуже добре. 3-1 НБФ НПУ вибуває з подальшого розіграшу. Ребятам вообще претензій є, тоді виважились. Було до хлопців. Немає жодних претензій. Виклались на всі 100. Перед грою ми розмовляли. Усі хотіли потрапити у фінал чотирьох, але щось завадило. Швидше футбольний Бог був на стороні львівської енергії. Львівська команда виходить до фіналу чотирьох. Цю перемогу енергетики присвятили голкіперу Андрію Пітулі та його новонародженому синові. Всі дуже раді, це і раді за Андрія, і за команду, поповнення в Андрія, в нашу сім'ю ще одна дитинка, маленький хлопчик, так що хай в нього буде все добре. Свого наступного суперника підопічні Валерія Легчанова дізнаються у вівторок. Марія Шпира, Андрій Рулюк, новини. І це всі найважливіші новини на цю годину, а вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Моя колега Іванка Федів вже готова розповісти, що сьогодні найважливіше. Вітаю, Сергію. Сьогодні говоримо про ігри нескорених і про те, що буває, що воля є сильнішою за тіло. Отож, дочекайтеся, я обіцяю цікаву розмову. Тобі ж бажаю гарного вечора та ще одного гарного ефіру. Дякую, Іванко. А ми підсумуємо події понеділка о 20:30. Не пропустіть.